Буревій, який пронісся Закарпаттям 12-13 червня, наробив чимало біди не тільки сільським угіддям, дворогосподарствам, комунальним закладам, але й лісам. У Хустському лісовому господарстві повалено вітровалом чимало дерев. Буревій на території Хустського держлісгоспу, на землях лісфонду, пройшов 12 червня. Він наніс значних втрат лісовому господарству. Загальна орієнтовна площа вітровалів і вітроломів – 141 гектар. Більш точно буде установлено при інструментальній сьомці даних ділянок. Працівники Державної лісової охорони ДП «Хуське ЛДГ» наразі продовжують обстеження насаджень разом із спеціалістами із інших областей. Сам буревій пройшов в трьох лісництвах. Саме більше це є Хуське лісництво, пошкоджено майже 123,7 гектарів суцільного вітровалу, Данилівське і Велятинське. То незначні, але є суттєві пошкодження. В основному повалені дерева різних вікових груп. Щодо породи, то переважає бук, тому що це основна лісоутворююча деревина. У лісництві, кажуть, буреломи інколи бувають. Найсильніший, який пам'ятають, був у 1998 році. Тоді впало майже 600 гектарів лісу. Був буревій, внаслідок якого повалило дерева 115-річного віку. В основному порода бук. Вони могли ще стояти досить довго, до віку головного користування, до 120 років, до 125. Наразі лісівники разом із фахівцями визначають, яку рубку проводити – санітарно-вибіркову або санітарно-суцільну.